Війська режиму Башара Асада за підтримки Російської Федерації взяли під контроль прикордонний перехід Насіб між Йорданією та Сирією. Це життєво важливий шлях для повстанців, які утримували його протягом 3 років. Тепер армія контролює головну магістраль, яка поєднує Дамаск зі столицею Йорданії Аманом. Крім того, в ООН повідомили, що сирійські біженці, яких притискало до кордону, покинули район і перебралися на інші сирійські території. У Туреччині зійшов із рейк потяг. Унаслідок аварії загинуло не менш ніж 10 осіб. 73 людини постраждали. За даними Міністерства транспорту Туреччини, інцидент трапився через пом'якшення ґрунту після проливних дощів. У відомстві зауважили, що в потязі перебувало 362 пасажири та 6 членів екіпажу. Найбільший британський автовиробник Jaguar Land Rover приєднався до тих, хто виступає проти так званого жорсткого Брексіту. У компанії заявили, що якщо Великобританія вийде з ЄС без торгової угоди, то Jaguar щороку втрачатиме 1,5 мільярда доларів і не зможе продовжувати роботу в країні. Раніше було оголошено, що жорсткий Брексіт не дозволить компанії інвестувати у Великобританію близько 100 мільярдів доларів, як вона запланувала. Крім цього, можуть бути звільнені 40 тисяч працівників. Законодавці кажуть, що Брексіт навпаки створить для автовиробників добрі умови. Якщо вони будуть за межами Митного союзу ЄС, то зможуть купувати дешевші автозапчастини в будь-якій країні світу. Однак аналітики вважають, що все не так однозначно. На їхню думку, у Jaguar Land Rover вже налагоджена складна мережа постачання. Компанії буде легше переміститися за межі Великобританії, ніж домовлятися з новими постачальниками. До закликів укласти торговий договір із ЄС приєднався і британський виробник знаменитих чорних електротаксі. Як сказав директор Левк, жорсткий Брексіт може призвести до краху британської індустрії виробництва автомобілів. Если будет принято неправильное решение, я лишь могу предупредить о последствиях для британской автомобильной индустрии. Если введут масштабные ограничения на свободную торговлю через Ла-Манш, то ущерб для английской автоиндустрии будет колоссальным. Також виробники попереджають, що зруйнується промисловість не відразу. Процес може зайняти 10-15 років. Раніше про наслідки такого варіанту Брексіта також попередила компанія Airbus. Її представники стверджують, що відсутність торгової угоди не дозволить розширювати мережу британських постачальників. Це може коштувати Великобританії 1000 робочих місць. Німецькі та польські вчені створили гібридний ембріон північного білого носорога, під виду, популяція якого налічує всього 2 особини. Зародок з'явився завдяки статевим клітинам самця з його підвиду і самиці південного білого носорога. Програма покликана врятувати цих гігантів від вимирання. Для того, щоб отримати необхідні матеріали, використовували новітнє обладнання. Нам пришлось совместно с немецкой компанией Arne Schnorenberg разработать совершенно новый аппарат. Мы его запатентовали и уверены, что он подойдет для носорогов и другого вида, поскольку аппарат универсальный. Створений ембріон вчені зростили до стадії бластоцисти і заморозили. Тепер вони шукають для нього сурогатну матір серед самок білого південного носорога. Останній самець північного підвиду на прізвисько Судан помер у березні цього року. На планеті залишилося тільки 2 самиці, які живуть у кенійському заповіднику Олпеджета. Обидві не здатні виносити дитинчат. Однак яйцеклітини самок можна використовувати для створення ембріона чистокровного північного носорога. Це і планують зробити вчені. Вони вважають, відродити популяцію підвиду потрібно обов'язково. Северный белый носорог стоит на вершине экосистемы. Он архитектор ландшафта. Носорог создает среду обитания для многих других видов, прокладывает тропы для антилоп, дает навоз насекомым, сосуществует и с другими животными. Думать, что исчезновение этого подвида не разрушит хрупкую экосистему – ошибка. На думку экспертов, проблему зникнення рідкісного носорога треба вирішувати в її витоку. Для спасения носорогов недостаточно научных исследований. Нужно пресечь спрос на их рога, который очень велик в Восточной Азии. И, конечно же, нужно защищать носорогов в дикой природе. Північні білі носороги жили в Південному Судані, Конго та Уганді. У їхньому зникненні винні браконьєрства і багаторічні війни.